Запах свіжого українського борщу, який готується на природі, зібрав чернігівських гурманів. Кухарі, не покладаючи рук, майже годину чистили та різали овочі. Тільки однієї картоплі пішло 25 кілограмів. Аби нагодувати всіх, варили два казани по 100 літрів кожен. В цілому розраховано майже на 200 порцій. Пропонували два види борщу – класичний, тобто з м'ясом, і по-чернігівськи. Пісний з додаванням яблук та чорносливу. Всі борщі по умовчанню однакові. Різниця тільки в окремих компонентах. Щось нове додається, щось знімається, і, в принципі, новий борщ. Допустимо, дуже багато борщів готують з чорносливом, з грушами сушеними. С яблоками, кто-то с кабачками, с баклажанами. Кожна господиня могла запозичити рецепт, але головне, каже кухар, аби зварений він був з любов'ю. Тоді буде і корисний, і смачний. Борщ не буває невкусним. Та не борщем єдиним пригощали господарі. Для апетиту наробили велику кількість бутербродів, звісно, на чорному хлібі з салом, чесником і зеленню. Всім понемножку, щоб фігуру зберегти, тому що яма приїде. Щоб ми хватило сил подвигатися, а то ж не їдімося, то куди? Поки варилось і кипіло, а це небагато, немало, біля 3 годин, аби не гаяти часу, діти розважались, а батьки відпочивали на галявині. Все добре, дуже подобається в конкурсах, брали участь майже у всіх. Розвлечення – це класно, у нас в місті такого не вистачає. Класно тут, весело. Ті, хто не міг сидіти без діла, знайшли собі заняття. Робили ляльку-мотанку. Це найкласичніша кукла-мотанка, яка може служити як угодно. Це може бути як ігрова кукла дитину, тому що вона добре стирається, з ним м'яко, приємно грати. Це може бути просто як подарок. От я мальчику кажу, може ти захочеш в машині повісити у папи? Наробились, находились, і ось нарешті те, що обіцяли організатори. Страва готова, головне не прогавити. Черга до кухарів чималенька. Зручно умостившись, скуштували і винесли свій вердикт. А що відчувається у борщу найбільше? Паприка і такий вкус, як вам об'яснити? Бурякова, такий... Ні, в общем, вкусний борщ. Іменно б не сказав, що це борщ, це вкусніше. Я немножко, мабуть, поостріше роблю. У мене більше додаю уксусу, і це, мабуть, тому. Не знаю. Ну, дитину подобається, значить, вкусний. Точно? Так. Да? Дуже вкусний борщ. Вкусніше, ніж маминого, не буває. Ні, мама смачніша. У кожного свій підхід до страви, але найголовніше, що ніхто з гостей голодним не залишився.